Комунальний парк Кам'янського цієї осені поповнився сучасною спецтехнікою для ремонту доріг. Її вже встигли випробувати в роботі. Нещодавно дорожнє полотно підлатали на проспекті Свободи. Сьогодні ми побачили, як працюють ці машини, як працює заливщик швів, як працює рециклер. Тобто ми задоволені результатом, який ми отримали. Будемо працювати. Перша машина герметизує шви в дорожньому покритті мастикою. Друга ж – рециклер. Фактично являє собою міні-асфальтний завод та виробляє зо 800 кілограмів асфальтобетону за один цикл роботи. На виході комунальники отримують суміш температурою понад 100 градусів. Кажуть, це дозволяє проводити якісні ремонти доріг навіть узимку. Ми пробували це робити за рахунок холодного асфальту, так називаємо, який в мішках продається, але він не стоїть більш ніж тиждень-два. Тобто от вирішили питання таким рахунком – це придбання двох цих машин. Сучасну спецтехніку придбали за дорученням міського голови Кам'янського Андрія Білоусова. Також комунальники анонсують масштабні ремонти доріг вже навесні. Остап Червоний, Геннадій В'ятров, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.